Ми збираємося тут, на цьому майданчику, ми збираємося в Києві на Майдані для того, щоб уникнути необхідності у якихось революційних діях. Ми маємо донести до керівництва країни нашу занепокоєність і зробити так, щоб вони утримувалися від катастрофічних помилкових кроків. Або Україна буде буферною зоною Російської імперії, або вона буде мати свій шлях, своє майбутнє. Це не розведення військ, це зрада. Це здача. Я хочу лише нагадати, що війна з Росією у нас вже шостий рік, офіційно 16 тисяч загиблих підтверджено. Ніхто не знає точно цифру скалічених, хто пропав безвісти. Тому я закликаю зараз вас хвилиною мовчання всіх згадати.